Доброго вечора, вельмишановні панове. Події останнього тижня на Близькому Сході, а їх чомусь одразу пов'язали із подіями в Центральній Азії, вони багатьох не просто турбували і потривожили, вони багатьох налякали. Бо всім добре відомо, що останні 60 років, якщо був імпульс переляку, то найбільше він завжди для землян пов'язаний був з перебігом подій на Близькому Сході. Та ще й у цій ситуації нинішній це додало страху, причому додало страху такого, якого насправді в світі давним-давно не відчували. Бо не тільки тому, що вперше за всю історію держави Ізраїль на вулиці вийшло більше півмільйона протестуючих, і це співпало із загостренням ситуації взагалі на Близькому Сході, я вже не кажу про проблему, яка стала наростати буквально із величезною швидкістю між Іраном і Азербайджаном. А до цього додалися воєнні операції, які коаліція проводила в Сирії, які проводила окремо Туреччина, Сполучені Штати Америки. Потім дуже швидко стало відомо про те, що атаки, які були здійснені на військові табори Сполучених Штатів Америки, військ в Сирії, були погоджені між Іраном і Росією, здавалося, що от-от і почнуться неповоротні події, які і так були прогнозовані, але, як відомо, історія нікому і ніколи не додавала знань, то все це завершилося аж тим, що цілий ряд політиків, які цікавляться Близьким Сходом, Центральною Азією, заявили і по відношенню до окремих держав, що вони близькі до катастрофи, і по відношенню до цілого регіону, що там може розпочатися масштабна війна. Адже події в будь-якій з цих держав, вони настільки імпульсують серйозно на весь регіон, що вони можуть спричинити будь-які масштабні події, тим більше події масштабного конфлікту. Я вже не кажу про те, що це так чи інакше буде зміщувати центр уваги, а значить центр допомоги, а значить фокусувати увагу до російсько-української війни. А в цьому окремим і надважливим є питання системної допомоги Україні, побудові структури допомоги. Я вже не кажу про розбудову Союзу країн, які борються проти рашизму, борються проти кремлівського фюрера. Вони самі ще насправді не всі добре усвідомлюють, що відбувається. І за таких умов перенесення центру уваги в будь-який інший регіон, воно несе в собі величезну загрозу і для тої ситуації, яка склалась на даний момент, і взагалі для перспектив позитивного результату для цивілізованого світу, для Європи і для України, як частини цього цивілізованого світу. Дуже важко у подіях на Близькому Сході відділити, власне, що стосується внутрішньої ситуації в кожній із цих країн і міжнародних, міждержавних стосунків. Однак, безумовно, події в Ізраїлі
впродовж останнього місяця вони варті уваги, щоб говорити в принципі про адекватність внутрішньої політики, адекватність поведінки окремих партій, адекватність політики окремих політиків і їх поведінки. А необхідність говорити про те, а взагалі є розуміння в багатьох партійних босів, лідерів, політичних фігур, що є сьогодні першорядним, другорядним, третьорядним, на що більше чи менше звертати увагу. І коли ми говоримо про нинішні події в Ізраїлі чи протести в Франції, з моєї точки зору, нам обов'язково треба задавати питання, а що в нинішній ситуації більш важливе, пріоритетніше? Бо це не тільки адекватність цих політиків, а це, в принципі, говорить про розуміння, що важливе, що більш важливе, що ще важливіше, і на що треба сьогодні давати відповідь, а на що можна дати відповідь згодом, перебігом певного часу. Що насправді так сколихнуло ситуацію в Ізраїлі? Що запустило такий величезний маховик? По-перше, приємно, що цей маховик є. По-друге, приємно дивитися, як суспільство і держава – це єдине ціле. Приємно бачити, як цей механізм, молодий механізм, тому що він насправді молодий, як він діє. Та ще й в нинішніх умовах наростаючого протистояння на Близькому Сході. В умовах фактично політичної кризи опинилася держава Ізраїль. І це не лише останній тиждень. Справа в тому, що протести почалися задовго до того, як на них почали звертати увагу, бо стосувалися вони не одномоментного рішення. Стосувалися вони достатньо довгого-довгого процесу. Перше, на що треба звернути увагу, власне, це 2019 рік, після якого в Ізраїлі відбулося 5 виборів. І тут тільки і сказати, що від чого починали, до того й прийшли. На задоволення певними діями і інформацією про певні там схеми, корупцію прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньяху, воно ударило по авторитету партії Лікуд. Відповідно, почалися вибори, до влади прийшли один уряд, другий, третій. Зрозуміло, завжди важливо для демократичної держави це поновлення політичної системи, поновлення кадрового потенціалу, конкуренція між політичними силами, здорова конкуренція – це важливо. Але в результаті 5 затяжних виборчих перегонів все прийшло якби на круги своя. До влади прийшла партія Лікуд з лідером Бен'яміном Нетаньяху, який в нинішніх умовах, зрозуміло, мав мотив, і дуже серйозний мотив, укласти коаліцію з правими політичними силами. Хтось називає їх радикальними, менш радикальними, але їм довірили бути представниками в Кнесеті. В такий спосіб Бен'ямін Нетаньяху відновив свою прем'єрську посаду, зібрав коаліцію, сформував уряд, не дивлячись на те, що продовжується цілий ряд слідчих дій, які стосуються звинувачення самого Нетаньяху в певних ознаках корупційних дій. Ще раз на цьому наголошую, ознаках корупційних дій. Справа ця не полишалася всі ці роки. Вона з'явилася ще в 2017 році, подейкують, що набагато раніше, але це приховувалося у зв'язку з тим, що довгий період Нетаньяху знаходився на чолі уряду, але то така справа.
інформаційні агентства почали про це говорити активно у 2018-му, що вилилося в 2019 році в оголошення виборів, ну і формування іншого уряду. І як тоді, так і в поточній ситуації зрозуміло, що діяв достатньо серйозний відлаштований механізм державної влади. І прокуратура, і суди, і слідчі органи в цьому відношенні працювали при всьому тому, що держава мала забезпечувати ж і загальну безпеку. Але так чи інакше, у цій ситуації вималювалося цілий ряд проблем. Ну, по-перше, це перманентна криза неможливості приступити до виконання своїх обов'язків прем'єр-міністром, тому що певний процес слідчі звинувачення якби понижало легітимність і не давали можливість прем'єр-міністру вступити в повноваження. Тому одних із політичних гасел, які були озвучені під час виборів, це те, що якщо люди обирають, то не дивлячись на там певні звинувачення, така особа може вступати на посаду прем'єр-міністра. Бо до того існували певні передумови і механізми, коли генеральний прокурор чи суд може обмежити в праві таку особу, по відношенню до якої є претензії, вступити на посаду. Друге, власне, це те, що з'явилося в ході виборчої кампанії, це те, що було видно, як союзниками партії Лікуд стають праві політичні сили, ну а в арабо-ізраїльському протистоянні, що важливо, щоб держава динамічно розвивалася, вирішуючи, власне, питання цього протистояння. Це стосувалося, скажімо, окремих рішень Верховного суду і судів, які стосувалися західного берега річки Йордан, східного Єрусалиму, тобто тих регіонів, де є проблема крайнього протистояння. І ці рішення Верховного суду і судів були трактовані політикому Ізраїля на користь палестинців. Зрозуміло, що це додавало певної температури до питання, скажімо, переслідування самого Бен'яміна Нетаньяху, ведення слідства. Зрозуміло, що це накладалося на політичну температуру, яка нагрілася за 4 роки так, що в неї горіло вже все. Ну і зрозуміло, найважливіше у цьому політичному, цій політичній дискусії питання, ну а судді хто? Хто ж судить? Ну і нам зрозуміла, українцям, тема, хто їх призначає. Зрозуміло, що вилилося в те, що, ну а для чого ці незалежні комітети, які призначають суддів, це має робитися в парламенті. Ну, здоболю знайоме для українців питання, це призначення суддями безстроково через парламент. Як це відбувається, дозволю собі вам розповісти, бо якраз в момент зміни української конституції довелося голосувати за сотні і тисячі таких осіб. І можу вам сказати, що це конвеєр без розуміння, за кого ти голосуєш і що це за люди. Бо коли доводиться призначати одним голосуванням 500-300 осіб, розбиратися в біографіях, просто часу немає. І не через те, що ти хочеш чи не хочеш, тому що справи накопичуються, а судити нікому. Тому і голосують. А як можна розібратись, кого ти призначаєш? Більше того, ситуація дійшла до того, що на політичному рішенні було прийнято рішення, а Верховний суд? Ну так давайте і Верховний суд тоді будемо в такий же спосіб призначати. Ну, я не хочу зараз говорити про те, що є відповідні механізми стримування і противаг, що називається розподілом гілок влади, бо ніколи не вважав і не вважаю, і не буду вважати, навіть якщо мене будуть переконувати в тому, що суд – це влада, суд є суд. І він і існує як суд, а не як влада.
Тому що він має розв'язувати певні конфлікти, карати злочинців, приймати рішення безпосередньо. Ну і, зрозуміло, виправдовувати тих, хто не винуватий, будувати і приймати рішення стосовно дискусії протистояння між громадянином і державою, між громадянами. Тобто, насправді, суд є суд, і тут нічого ні додати, ні добавити, ні відняти. А за таких умов рішення, які приймалися по тому, що парламент має більше впливати на прийняття кадрових рішень, ну і вінцем всього стало те, що парламент має переглядати і матиме право переглядати рішення судів. Ну, це ситуація, яка вивалилася взагалі за край допустимого. Тому що в історії України був період, він тривав з 1991 до 1996 року, коли комітетам, комісіям, тоді називалось Верховної Ради, дозволялося приймати деякі рішення, ну, скажімо, тлумачити закони. Ну, скажімо, приймати певні рішення, які стосувалися компетенції судів. А в результаті цих рішень в українській політиці з'явилися фігури, про які, я думаю, до цього часу жалкують ті, хто був на засіданнях комітетів, які приймали рішення. Ну, скажімо, так, мером Черкас тоді, в 1991 році, даруйте, в 94-му році, було обрано приснопам'ятного сьогодні Володимира Глінника, який знаходиться в Москві, входить в якийсь там уряд в екзилі і паскудить Україну. Не буду називати інших, бо в нинішній ситуації почнуть шукати тих, а хто ж тоді в 94-му році, голосуючи на засіданнях комісій Верховної Ради, прийняв такі рішення, що дали дорогу у світ різного роду пройди світам. Але це як приклад того, що таке, коли судовиробництво здійснюється в політичному органі. А тут вирішили, що так може бути. І почали за це боротися. Зрозуміло, що такі речі вони отримали своїх лідерів, і Ярів Левін, який є міністром юстиції, нинішнім міністром юстиції Ізраїля, став би якби паротягом цих процесів. Зрозуміло, що в будь-якій парламентській державі, парламентсько-президентській державі завжди центром уваги є прем'єр-міністр, але в нинішній ситуації, в ситуації, яка стосується Ізраїлю, я би цього не робив би, бо справа в тому, що ну, я розділяю, власне, Нетаньяху і процес, який зараз там іде, процес протистояння. І я розумію, чому Беньямін Нетаньяху, цей талановитий політик Бібі, бере на себе сьогодні чуже лайно. Воно мені зрозуміло. Насправді мова йде про стабільність уряду, з якому, зрозуміло, яким керує прем'єр-міністр, але не завжди речі, які робить уряд, це лише позиція прем'єр-міністра. Я би тут першість віддав якраз Яріву Левіну, тому що він є, скажімо, лідером цієї ідеї, особою, яка розробляє ці речі, яка веде цей процес. Ну, а будь-якій молодій людині, як ви розумієте, притаманна певна радикальність, певні великі кроки. Ну, можу це сказати, що довелося бачити в своєму житті молодих міністрів і молодих парламентарів, і розумію, чому так активно Ярів Левін взявся за руля, щоб в цьому плані провести реформи. І так вони зводилися до чого? Власне, для
Вони згодилися до того, щоб змінити дещо вплив суду, прокуратури на здатність певних осіб обіймати посади, прем'єр-міністра і міністрів. І друге – це надати право політичному органу, такий як парламент, вирішувати кадрові питання по судах. І друге – це, в принципі, підміняти дещо судову систему і суди. Зрозуміло, що в такому суспільстві, як ізраїльське суспільство, такі речі поза уваги не проходять. Та ще й треба зрозуміти, що крайня виборча кампанія, вона пройшла в такий спосіб, що після 5 виборів впродовж 3 років, люди відмахнулися. І вони проголосували ногами, даючи право, хай приймуть рішення ті, хто ходять. Вони знають краще. В лапки беремо крайню фразу. В результаті, якби велика кількість, але лише менше половини проголосувало за виборників, проголосувало за перемогу нинішньої коаліції, що і так стало підставою для того, щоб на старті вже сформованого уряду Беняміна Нетаньяху критикувати і прем'єр-міністра, і його політику, та і склад коаліції. В результаті коаліція почала реалізовувати свою реформу. Реформу, скажімо так, і Конституції, реформу системи судів, правосуддя, і навіть деякі рішення вдалося прийняти. Зокрема, прийнято рішення про те, що тема із неможливістю прокурора генерального чи там суду обмежити особу в доступі до виконання своєї функції прем'єр-міністра чи міністра, це якби усунуто було. Що дало можливість, в тому числі і Нетаньяху, не дивлячись на претензії, на судовий процес, на процес слідства, обійняти посаду прем'єр-міністра і почати активно діяти. При цьому залишалася можливість генерального прокурора, і Галі Бахарав Міара приймала такі рішення на те, щоб відсторонити Беньяміна Нетаньяху від участі в цьому процесу. І таке рішення діяло до четверга минулого тижня, коли в чергове було внесено зміну, яким можливість генерального прокурора обмежувати в своїх діях прем'єр-міністра, до якого є певні претензії в процесі слідства, від участі в цьому процесі зникли. Тобто Нетаньяху вже не міг сам безпосередньо брати участь у цьому процесі, але в четвер і це зникло. І тепер прем'єр-міністр, який, скажімо так, і так не був поводирем цих реформ, тому що, як я сказав, поводирем цих реформ був міністр юстиції, він отримав цю можливість. Зрозуміло, що це миттєво коаліцію якби згуртувало. І тут же не секрет, що сказала: пане прем'єр, ви тепер маєте право, ми цього добилися, то давайте вітер вам в паруса. Як тільки ці паруса розкрилися, у відповідь на це Гістадрут, це Федерація профспілок, прийняла рішення про початок страйку. І треба розуміти, що страйк в Ізраїлі – це бомба з рівня ядерного вибуху. Тому що масштаб страйку, який було оголошено, він охопив таку кількість людей, про яку в Україні, не дивлячись на постійний революційний настрій суспільства і протестний його характер, уявити неможливо, тому що на роботу не вийшли посольства, мери міст, тобто мерії зачинилися посольства, зачинилися в тому числі міжнародний аеропорт Бен-Гуріон, Макдональдс не працював, банки, пошта, телеграф, тобто все, колапс наступив. Тому що дехто вважає, що в Україні там заборонено залізничникам страйкувати чи дипломатам, значить і там. Так ні. Гастадрут об'єднує
Всі фактично сфери. Це федерація профспілок. І коли було так прийнято таке рішення, зрозуміло, що наступив колапс. Зрозуміло, що люди вийшли на вулиці, зрозуміло, що вони оточили Кнесет, зрозуміло, що вони перекрили дороги, магістраль. І в Єрусалимі, і в Тель-Авіві, фактично по всій території, в усіх найбільших містах люди вийшли на страйк. Ну, в цій ситуації, коли стало зрозуміло, що країна може просто зупинитися серед урядовців, є ті, хто не тільки старші, а які кров'ю платили за те, щоб держава існувала. І питання існування чи не існування держави, коли на вулиці вийшло більше півмільйона громадян, стає питанням номер один. І тут навіть таємниць немає, та ті думки, ну, не може бути там задовгої, а чому, власне, першим, хто заявив про те, що треба відступити, став міністр оборони. Ясно, що Галан Йоав, він мусив це зробити. Тому що до цього, в нинішній ситуації, і завжди для нього, як воєнного морського адмірала, питання існування, неіснування держави Ізраїль є питанням номер один. І він це не тільки життям доказав своїм, він це сказав і на засіданні уряду, що так і так ситуація складається таким чином, що треба відступити. Ну, зрозуміло, що ситуація, крейсер йде, прем'єр-міністр тримає штурвал, міністр юстиції підтримує його, більшість в уряді його підтримує, заява одинокого міністра, що вона може зробити. Очевидно, що міністра Галанта тут же відправляють відставку. Він, коли виступав свою заявою, він і так послався на те, що резервісти-льотчики відмовляються тренуватися, в армії незадоволення. Офіцери звертаються до міністра з тим, щоб вплинув на необхідність. Бо офіцери не будуть, військові не будуть воювати проти суспільства свого. Це взагалі в Ізраїлі недопустимо, протистояння армії, власного суспільства, тому що і так війна існує в умовах війни. А тут іще загострення, бо було вже зрозуміло, що стримати натиск суспільний органи безпеки просто не в змозі. І не дивлячись на запевнення, які були з боку міністра безпеки Бен-Гвіра, якого в Україні дуже добре знають, все рівно, якщо подивитися на перебіг подій впродовж цих днів, то поліція вела себе максимально коректно. Більше того, навіть існують поодинокі заяви підрозділів, які просто відмовилися застосовувати силу проти громадян. Так, використовувались водомети, використовувався сльозогінний газ, але якихось активних протидій не було. Хоча заяви про поранення з обох боків були, правда, з боку поліції майже до сотні, з боку цивільних громадян до десятка, але це таке. В демократичній державі завжди в такій пропорції є наслідки протистояння між урядом і суспільством. Щоправда, неперевірена інформація про загибель також на сьогоднішній день є певних учасників цього процесу. Беньямін Нетаньяху, в який момент, коли робилися ці заяви, знаходився за кордоном, приймає рішення під час повернення про відправлення відставку міністра оборони Галант. Це ще більше додало емоцій. І в пікові дні четверга, п'ятниці, на вулицях уже було майже 700 тисяч. Такої кількості протестуючих Ізраїль не знав з дня створення держави Ізраїль. В результаті лідери опозиції і відомий українцям Яїр Лапід, який виконував обов'язки прем'єр-міністра довгий час,
І Бенні Ганц, які теж один з опозиційних лідерів, заявили про те, що Ізраїль стоїть на грані існування як держава. Ну, кому не зрозуміло зміст цих слів? В Україні їх розуміють, в Україні вони наповнені змістом, які зрозуміли з 1991 року. І загроза існування держави для українців – це матеріалізована річ, це не просто слова. І якщо такі слова звучать, значить це небезпечно. У ці дні постійно майже працює уряд, він з перервами зустрічається, анонсуються звернення, звернення не відбуваються, або все це завершується лише певними повідомленнями в Твіттері, в Фейсбуці, в соціальних мережах. Але напруга наростає, а протестуючі перекривають дороги, палять певні заклади, а на вулиці розпалюють вогнища, оточують кнесет. Ну, тобто йде те, що насправді відбувається під час будь-якого протистояння. Інша справа, що треба віддати належне, теж в порівнянні з тим, що ми зараз бачимо в Парижі, таких безчинств в Ізраїлі люди не допускають. Немає ні спалення мерії, ні спалення приватної власності, бо насправді ізраїльтяни дуже добре розуміють, що таке приватна власність, тим більше, коли постійно знаходишся в умовах протистояння, арабо-ізраїльського протистояння. А в результаті оця заява міністра оборони Галанта сколихнула іншу сторону, і серед урядовців з'являються міністри, які починають вагатися. Тому що видно, що через Кнесет вже навряд чи пройдуть ініціативи, а відмовлятися від них не хочеться. Тим більше, що треба розуміти, що Беньямін Нетаньяху – це як військовий, це прем'єр-міністр такого характеру тиску, проломного характеру. Сказав, значить, доб'юся. І він, в принципі, ніколи не любив ні з ким йти ні на які компроміси. Разом з тим і міністр економіки Нір Баркат, і Мікі Зохар, міністр культури, і Амічай Чіклі, вони міністра діаспори, всі три роблять одномоментну заяву про те, що вони б рекомендували все-таки стриматися. І, скоріш за все, переломною стає заява, п'ятнична заява Яріва Левіна про те, що він би погодився утриматись у цій ситуації, взяти паузу, якби її прийняв прем'єр-міністр. Тобто, насправді, автор ініціативи, він дає пас прем'єр-міністру, що давайте будемо думати. Не знаю, наскільки на ситуацію і позицію Нетаньяху і урядовців вплинула заява президента Ісаака Герцога, який сказав, що в нинішніх умовах бажано було би зупинити просування реформи. Ну, зрозуміло, чому я так кажу, бо роль президента в системі влади Ізраїлю носить номінальний характер. Вона важлива, але я ще раз кажу, виконавчій владі ключову роль відіграє прем'єр-міністр, уряд. І тому, як вона вплинула, та так, як її сприйняло суспільство. Воно сприйняло те, що і президент, який би повноваження він не мав, він на боці суспільства. В результаті, після довгих дискусій, натисли на гальму. І прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху виступив з заявою про те, що проведення реформ переноситься на літню сесію. Зрозуміло, що в умовах, коли 2 квітня Песах, коли мусульмани тут же святкують Рамадан, далі продовжувати
цю вуличну дискусію було недопустимо. І не тільки тому, що невідомі наслідки. Просто свято. Свято, і це дійсно свято. А разом з тим, треба зрозуміти, що перенесення реформи на літню сесію Кнесета виглядає як анонсування. Тільки це анонсування не миру, це анонсування іншого. Анонсування іншого явища. Поясню чому. Як ви бачите, події, які розгорталися, вони проговорювалися під час виборчої кампанії минулорічної. А вони проговорювалися і за місяць. Але рішення приймалися терміново. Чому, як і більшість рішень, чому так побудована влада, чому так іде робота? Тому що весь час держава, суспільство знаходиться в стані напруги. І тому анонсування довгі подібних речей, вони матимуть наслідки підготовчий процес. І підготовчий процес не тільки тих, хто бажає добра у цій дискусії, а й тих, хто хоче це використати. Зрозуміло, що літня сесія – це і червень, це і серпень. Але це літня сесія. Треба розуміти, що літня сесія може бути просто передишкою, і все буде віднесено на осінь. І це краще, ніж якщо літня сесія стане моментом істини. Бо хто-хто, а вороги Ізраїлю використають це анонсування. Та ще й в умовах, коли навкруги наростає напруга, а коли, як на початку нашої розмови я казав, ситуація закручується в стосунках між Іраном і Азербайджаном, Азербайджаном і Вірменією, нове прочитання отримують турецько-курдські протистояння. Ситуація зовсім не зрозуміла з розвитком подій в Сирії і останні бойові дії між сирійцями і опозицією, між рішеннями завдати удару по американських об'єктів, які погоджувалися між Іраном і Росією, і об'єктивна і правильна відповідь Сполучених Штатів по об'єктах Ірану. Все це говорить про те, що температура наростає. В таких умовах запустити реформи в Ізраїлі, які виведуть на вулиці півмільйона, а може й більше, люду, це річ дуже небезпечна. Звідси треба думати в Єрусалимі, що і як далі робити. Чи потрібні в таких умовах подібні реформи? Вони не потрібні в умовах стабільності, це точно. Вони не потрібні, тому що вони на даний час підігрівають небезпеку. Чи потрібні вони в умовах, коли буде точитися вже континентальна і глобальна війна? Це питання іншого порядку, бо це питання інших умов. Але хочу сказати лише річ, яка лежить на поверхні. І події Франції. Бо зараз ми говоримо про внутрішні, більше про внутрішні протести з продовженням пенсійного віку і з ліквідацією пільг певним категоріям. І нинішні події в Ізраїлі з проведенням реформи, яка руйнує фактично судову систему, вони виглядають як просто неадекватну реакцію політичного лідерства, істеблішменту на ситуацію в першу чергу в міжнародних відносинах і в другу чергу в середині кожної з країн.
Бо це говорить про те, що всередині країни не усвідомлюють, що насправді відбувається. І справа не тільки в тому, що російсько-українська війна, вона болить українцям, болить мені. Справа в тому, що те, що відбувається в Ізраїлі, те, що відбувається в Франції, та й в багатьох інших країнах, є свідченням того, що лише частково еліта, істеблішмент цих держав розуміє, що це не просто війна Росії проти України, це війна Росії проти Європи, це війна Росії проти цивілізованого світу, це війна тоталітаризму проти демократії. І не випадково так критично по відношенню до дій уряду Ізраїля виступили і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки. Аж до того, що Білий Дім заявив, що в принципі не планує найближчим часом зустрічатися з прем'єр-міністром Ізраїлю. Як бачите, це не тільки дає сигнали небезпечні для України, це ще й руйнує єдність демократичного світу. Звідси треба чітко розуміти, коли, що і як робити. І в ситуації, коли треба згуртуватися демократичним силам і нанести поразку тому злу, яке розпалює вогнище, яке стимулює вогнище в інших частинах планети Земля, це фюрерський режим у Росії. Держави, політичні керівники, істеблішмент і еліта починають розпадатися. Це речі недопустимі, але вони ще раз говорять про те, наскільки треба бути зараз виваженим, наскільки треба бути обережним, і наскільки треба дбати про той союз, який зараз складається між демократичними державами чи формату Рамштайн. Чи НАТО, чи ОКУС, чи всіх разом, хто намагається об'єднатися для того, щоб допомогти Україні, допомогти Європі, допомогти світу, допомогти Сполученим Штатам Америки, побороти зло. Треба чітко розуміти, Україна на сьогоднішній день устояти може разом з усім світом. Треба чітко розуміти, що часу для цього дано обмежено. А це означає, що весь демократичний світ має об'єднатися. І не тільки в постачанні і допомозі України, а бути разом з Україною, бути разом з українцями. А після того можна буде думати про те, як побудувати чи як народити нову систему судовиробництва? Можливо, я не виключаю цього. В Ізраїлі є такі талановиті люди, які бачать, як парламент має здійснювати судовиробництво. Але про це іншого разу. Будьте здорові, до зустрічі!